Вітаю! Сьогодні ми попрацюємо із складнопідрядними реченнями, з підрядними означальними. Спочатку згадаємо, що таке складнопідрядне речення. Складнопідрядне речення це складне речення, в якому одне з простих речень є головним, а інші підрядними або залежними. Підрядні речення. Приєднуються до головного за допомогою сполучників або сполучних слів і одразу попрацюємо із складним реченням. Криниця народної мудрості сповнена піснями, які сповіщають про історію, про традиції, про віру. Переконаємось, що це дійсно складне речення. Для цього пошукаємо граматичні основи. Перша граматична основа. Криниця сповнена. Друга. Які сповіщають. У цьому реченні є сполучне слово Які. Ставимо питання від головного речення до підрядного. Піснями Якими, Які сповіщають про історію, про традиції, про віру. А ось ми бачимо розділовий знак. Який обов'язково ставиться на межі між головним та підрядним реченням. Підрядні речення можуть приєднуватись до головного речення і знаходитись перед головним реченням. Наприклад, де б ти не побував у своєму житті, рідна земля, здається, завжди найкращою та наймилішою. Підрядне речення може знаходитись у середині головної частини. Наприклад, ми віримо у перемогу нашої країни, яку любимо та цінуємо понад усе і робимо все для наближення цього дня. Підрядне речення також може знаходитись після головної частини. Наприклад, наш народ зберігає традиції багато століть, хоч як важко б це нам не давалось. А тепер Виконаємо завдання. Уважно прочитайте ознаки складнопідрядного речення та поміркуйте, яка ознака не зазначена. Складнопідрядне речення складається з двох або кількох частин, що мають структуру простих речень. У складнопідрядному реченні одна частина головне речення, а друга залежне або підрядне речення. Підрядне речення синтаксично підпорядковане головному. Будь-яке складно підрядне речення становить змістову, структурну та інтонаційну єдність ось ці чотири ознаки. Але є п'ята. Поміркуйте хвилинку та скажіть, яку ознаку не було названо Упевнена, що ви. Правильно здогадались. Підрядні речення приєднуються до головних за допомогою сполучників або сполучних слів. Які ж види складнопідрядних речень нам відомі? Їх три. Для того, щоб з'ясувати це, ми маємо відповісти на такі запитання: Від чого залежить підрядна частина? Які засоби зв'язку між частинами? Які смислові відношення між частинами складнопідрядного речення? Отже, які ж три види складнопідрядних речень ми знаємо? Насамперед з підрядними означальними, з підрядними з'ясувальними і з підрядними обставинними. Сьогодні ми з вами зосереджуємось на вивченні складнопідрядних речень з підрядними означальними. Що ж це за речення? Складнопідрядні речення із підрядними означальними це такі речення, які пояснюють іменник у головному реченні і відповідають на питання який, яка, яке, які. Ви могли помітити, що це запитання означення другорядного члена речення. І дійсно так, крім питань, який, яка, яке, які. Підрядні означальні речення можуть відповідати на питання чий або котрий. Повернімось до нашого першого прикладу. Ми вже з'ясували, що це дійсно складне речення. Побачили розділовий знак, з'ясували, що перед нами не сполучник, а сполучне слово. До речі, а як ми визначаємо, які відмінності ми знаємо між сполучником та сполучним словом? Думаю, ви вже згадали: сполучник це службова частина мови, а отже, ніколи не буває членом речення. Сполучне ж слово, на відміну від сполучника, це інша частина мови, яка тимчасово виконує роль сполучника а отже, є членом речення. А тепер нам залишилось з'ясувати, якого саме слова стосується підрядне речення. І ми шукаємо у головній частині. І це слово піснями. Саме від цього слова ми поставили питання Піснями якими, які сповіщають про історію, про традиції, про віру. Розберімо ще одне речення: Несподівано вітер пригнав хмару, яка закрила сонце. Діємо за тим самим алгоритмом. Шукаємо граматичні основи. Перша. Вітер пригнав. Друга яка закрила. Ось розділовий знак на межі. А ось ми бачимо сполучне слово ЯКА. Знову ми зорієнтувались за тим, чи виконує роль члена речення слово. І дійсно бачимо, що слово «яка» виконує роль підмета. А отже, це в жодному разі не сполучник. А саме сполучне слово. І стосується воно слова хмару, яке знаходиться у головній частині речення. Саме від нього ми і ставимо питання хмару яку яка закрила сонце. Отже, з головним реченням підрядні означальні можуть поєднуватися за допомогою сполучних слів займенників. Наприклад, який, котрий, чий Сполучних слів, прислівників де, куди, звідки, коли, як тощо, Власне сполучників Що, мов, наче, щоб, неначе та інших. Також звертаю вашу увагу, що у головному реченні можуть бути вказівні слова. Той, такий та інші. Розберімо ще одне речення він так зрадів за ту дівчину, що на його очах зробила неймовірне. Бачимо дві граматичні основи. Розуміємо, що це дійсно складне речення, до складу якого входить сполучник. «що» Який, звісно ж, не виконує ролі члена речення? А от питання ми з вами ставимо від слова Ту. Ту дівчину. Яку саме? Яку? Що на його очах зробила неймовірне. Зверніть увагу. До підрядних означальних речень відносять також займенниково-означальні речення. Це такі речення, які пояснюють не іменник головної частини, а займенник той, те, всякий, кожний і подібні. Іноді займенниково-означальні речення можуть пояснювати і іншу частину мови, але яка вжита. У значенні іменника. А тепер виконаємо завдання. Почнімо з простих. Із трьох запропонованих речень вам потрібно знайти зайве. Помисліть логічно. В разі потреби проаналізуйте речення. знаходячи граматичні основи, сполучники або сполучні слова. Зверніть увагу на розділові знаки на виконання. Цього і наступного завдання у вас буде по одній хвилині. Наступне завдання. Під кожним номером ви бачите по два речення. Вам необхідно їх об'єднати в одне ціле, а саме у складнопідрядне речення з підрядним означальним. В разі потреби ви можете вносити зміни, але так, щоб загальний зміст речень не змінився. Прошу виконати цю вправу письмово! Після утворення складнопідрядних речень з підрядними означальними підкресліть граматичні основи та позначте сполучник або сполучне слово, яке ви обрали, коли утворювали ці речення. А тепер Попрацюємо іще з одним реченням. Але тепер пропоную згадати, як же складається схема складнопідрядного речення з підрядним означальним. Олеся Васильівна любила дні, коли вдома збиралася родина. Діємо за знайомим нам алгоритмом. Перша граматична основа. Хто що, Олеся Васильівна? Це підмет. Олеся Васильівна, що робила любила. Любила це присудок. Друга граматична основа збиралася родина. Хто що? Називний відмінок. Родина. Родина, що робила, збиралася. Отже, збиралася це присудок. Бачимо межу між двома простими реченнями. На це нам указує розділовий знак кома. А також ми бачимо сполучник, коли. Як ми знаємо, сполучник знаходиться у підрядній частині. А отже, ми вже розуміємо, що перше речення головне, а друге підрядне. Поставимо запитання Дні які, коли вдома збиралася родина. Отже, ми з'ясували, яке слово є означуваним. І знаходиться воно, звісно ж, у головній частині речення. Це слово дні. У нас залишилося два слова. Ми не визначили, якими членами речення вони є. Зробімо ж це. Отже, Олеся Васильівна любила кого що дні. Знахідний відмінок указує, що це додаток. Родина збиралася де. «Вдома» – Питання «Де» указує на обставину. А тепер складемо схему. Як ми знаємо, головне речення схематично зображується прямокутником або квадратними дужками. Підрядне речення зображується колом або круглими дужками. Розміщуємо ці графічні позначення. У тому ж порядку, як розташовані прості речення у складнопідрядному. У нас спочатку тут головне речення, потім підрядне. Після цього до схеми вносимо розділові знаки, саме там, де вони знаходяться. Нас цікавлять, звісно ж, не всі розділові знаки, які можуть бути у реченні, а лише ті знаки, що на межі, між простими реченнями. Ну, і, звісно ж, знак, який стоїть у кінці речення. Після цього ми вносимо до схеми сполучник або сполучне слово. Стрілочкою позначаємо напрямок. Від якого речення до якого ми ставили питання. Ну, і, звісно ж, записуємо саме питання. Схема складена. Наступне завдання пропоную виконати на оцінку, і після виконання надішліть вашому вчителю у визначений ним спосіб. Що ж треба зробити? Ви бачите початки речень, а також сполучники або сполучні слова, з яких мають починатися підрядні речення. Ваше завдання доповнити головні частини. Підрядними реченнями. Підкресліть в них граматичні основи, позначте сполучники та сполучні слова і складіть схеми до кожного із запропонованих речень. Тепер ви можете поставити відео на паузу і спокійно виконати цю вправу. Але перед тим не забудьте підписатись на канал. Натиснути на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео уроки. А після того, як виконаєте вправу та надішлите своєму учителю, ви зможете переглянути ключ до перших декількох вправ. Успіхів!